Обласний чемпіонат з регбі-15 пройшов на полі спорткомплексу «Металург». За звання кращої боролись 4 команди – 2 покровські та 2 селидового. Після урочистого відкриття розпочали змагання з розминки, яку провели у вигляді веселого та ритмічного флешмобу. Причому у ролі м'ячів були дині. Наші хлопці придумали цікавий такий шуточний флешмоб. Спортивний, диню пінає. Ми проводимо його другий рік. Ну, це, можна сказати, ізобретення наших спортсменів. Інтересна така річ. Не тільки підняття, воно ще і вкусне. То, що вони розоб'ють, то вони і з'їдять. Після смакування динями розпочались матчі. Тренери обох команд зізнаються, хвилюються, але вірять в перемогу своїх вихованців. Команди міста Покровська є безсмінними победителями чемпіонатів Донецької області. Костяк збірних Донецької області по всім возрастним категоріям формується на базі Покровської команди. Ну, ребята із Селидова, треба віддати должне, там тренер, майстер спорту України Володимир Лисенко, який готує достойні команди, достойних ребят. І вместе ми сила, вместе ребята входять в состав збірної області. І в цьому році ребята до 14 років стали чемпіонами України. Сьогодні чемпіонат області. І сьогодні ми настроєні за всі наші виїзди, за всі наші соревнования зайняти перше місце хотілося б. І ми, в принципі, до цього дуже близькі. Взагалі, регбі як вид спорту на Донеччині ще не досить поширений. Його секції є тільки в кількох містах. І приємно, що Покровськ входить до цього списку. У нашому місті почали грати в регбі ще 10 років тому. Сьогодні цю спортивну секцію відвідує більше 3 десятків дітей. І все завдяки активному тренеру, який поширює та прививає любов до цього виду спорту. В нашому місті регбі – новий вид спорту, але дуже динамічно розвивається. Благодаря, конечно, профессионалу, тренеру, который является сам игроком национальной сборной, действующий спортсмен, он знает этот вид спорта досконально и вкладывает в него всю свою душу, и дети к нему тянутся. И у нас большая надежда на то, что мы и дальше будем развивать этот спорт, красивый, мужественный вид спорта на высоком уровне. А от у сусідньому Селидовому діти почали грати у регбі трохи більше року тому. Проте під час змагань приємно здивували тренерів та не дуже суперників. Загалом запекла боротьба на полі спорткомплексу «Металург» тривала впродовж 2 годин. Кожна тренування є щось нове, цікаве, розвиваюче. Дуже багато сил, і ось аж чувствується, що в нас дуже багато сил вложено. Кожне соревнування – це куча емоцій і у нас, і у тренера. Дуже хороший тренер. Пробував грати в футбол, не вийшло, не лежить к нему душа. Ну, прийшов, попробував, понравилось і продовжую займатися, вчусь, тренуюсь. На сегодняшнюю игру мы настроены хорошо, чтобы каждый получил удовольствие. Соперники равные. Ну, конечно, они сейчас выиграют, но это все зависит от нас, как мы сейчас поведем себя. Можем ли мы выиграть? Выбрал этот вид спорта, потому что он мне показался силовой, очень веселый, командный, пробуждает командный дух, и потому что здесь весело. Як в молодшій, так і в середній віковій групах перше місце вибороли спортсмени з міста Селидове, а вихованці Покровської дитячо-юнацької спортивної школи зайняли другу сходинку. І тепер на хлопців чекають тривалі тренування перед чемпіонатом України.